Трубу, з якої виливається невідома речовина, виявили мешканці вулиці Вокзальної у Хмельницькому. Неприємний запах відчувався з початку літа, розповідає житель мікрорайону Гречани, що у Хмельницькому Віктор Галанзовський. Каже, влітку в обідному каналі сталася масова гибель риби. Підтравлюється той водойом, бо і запах, і все є. А обнаружив, що, півтори неділі назад обнаружив ту трубу. Діти, внуки рибу ловили, я тут рибу ловлю. Ловив. Водичка була чистенька, як сльоза. Обвідний канал викопали для збору дощових і талих вод, розповідає Віктор Галанзовський. Нас підтаплює. Навесні в нас завжди, якщо є трошки зима, є сніг, вода в нас стоїть, ось сюди вода доходить, топить. І на городах вода стоїть. І Чекман вирив нам водозабор. Поставили насос, викачують в річку плоску. Жителька вулиці Вокзальна, що в мікрорайоні Гречани, Юлія Буга, каже, що влітку водою з каналу підливали городину. Неприємного запаху не було. Літом ми підливаємо з цієї води помідори на городах. Ще вона не було такого запаху. Сморід ми чули завжди, періодично, зранку, вечором, може бути на протязі дня. За словами місцевої жительки Ольги Белик, вода у краниці віддає неприємним запахом. Каже, вода в краниці на рівні вод обвідного каналу. Уровень у нас так само з канавою був, і вода завжди чистесенька була. А тепер не тут, води не нап'єшся, треба кип'ятити або, я не знаю, купляти і чутися, прямо чутися. І коли кипить, то осадок такий, що це невиносимо. Ірина Равська, з обійстя якої, за словами сусідів, виходить труба, свою провину у забрудненні каналу заперечує. Жінка каже, труба для підводу дощових вод. Це водосточна труба, яка йде з криші, абсолютно чиста, це воду можна мити голову. Є відстойник, зроблено все грамотно, по правилам, і чиста вода виходить. Щоб не було болота. З септиком водосічна труба не сполучається, говорить Ірина Равська. Ніякого відношення септик не має, була екологія, перевіряли. Речниця обласної екологічної інспекції Наталія Сулгуб каже, хімічні і біологічні споживання кисню в обідному каналі перевищують показники в 1,7 і 2,4 рази відповідно. Інспекції було відібрано проби, було обстежено домогосподарство по вулиці Вокзальній, в результаті якого було встановлено стічну трубу, яка виходила саме в водний об'єкт, і з якої, ймовірно, було витікання каналізаційних стоків. За результатами проведених лабораторних досліджень встановлено перевищення речовин, які характерні для наявності в каналізаційних саме стоках. Труба прокладена без жодних погоджень, говорить начальник управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста Олександр Луков. Ми склали протокол, і він піде на адмінкомісію. Тобто власниця говорить, що це дощові води, але вона все одно не санкціонована, вона не погоджена з нашим департаментом. 152 стаття адмінкодексу «Порушення правил благоустрою» передбачає штраф в розмірі від 340 до 1360 гривень. Власниця зобов'яжуть демонтувати трубу, каже Олександр Луков. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.